Уявіть собі поле бою, де смерть не прилітає з неба і не вистрибує з окопу. Вона підкрадається тихо, на 4 колесах, несучи в собі 120-мм подарунок, здатний перетворити групу піхоти на спогад. Це не кадри з наукової фантастики, це реальність сучасної війни в Україні. Сьогодні ми розберемо унікальні кадри першої успішної роботи наземного роботизованого комплексу «Камікадзе». Ви побачите, як звичайний металевий візок стає нічним жахом для окупантів. Додивіться до кінця, бо розв'язка під мостом вас вразить. І поки ми не перейшли до самого драйву, тисніть лайк та підписуйтесь на канал. Ваша підтримка допомагає нам показувати технологічну міць наших воїнів. Знайомтесь, це Міксер, боєць із роти ударних машинок НРК «Камікадзе». Його робота – не автоматні черги, а точне керування джойстиком, де кожен метр дистанції може стати останнім як для робота, так і для ворога. На екрані ми бачимо початок місії, яка з самого початку здавалася рутинною. Машинка впевнено рухається заданим маршрутом. Швидкість чудова, сигнал стабільний, а на борту важка 120-мм міна, готова до детонації. Це серйозний аргумент, який не залишає шансів у радіусі вибуху. Оператор зосереджений, план польоту, чи то пак заїзду погоджений. Але війна – це хаос, і за наступним поворотом на Міксера чекав сюрприз. Раптово в кадрі з'являються 3 фігури. Це герої ворожої національності, які вирішили прогулятися там, де їх не чекали. За даними розвідки, цей сектор мав бути порожнім, жодної душі, лише асфальт і бетон. Але ось вони, 3 окупантів, що йдуть паралельно нашому наземному дрону. У Міксера в голові проноситься 1000 думок за секунду. Перша реакція – професійна обережність. Потрібно від'їхати назад, стати в тінь. Вибір позиції в такий момент – це мистецтво. Міст, тінь, розпечений асфальт. Кожен елемент ландшафту стає або твоїм союзником, або причиною втрати дорогоцінної машинки. Оператор приймає рішення – відкотитися в тінь на мості і перечекати. Це критичний момент. Якщо ворог помітить робота, одна черга з автомата поставить крапку в цій місії. Машинка – ціль вразлива. Вона не має бронетанка, її сила в непомітності. Окупанти зупиняються. Вони щось відчули? Можливо, почули звук моторів? Ні, як з'ясувалося пізніше, вони почули Мавік, який супроводжував операцію з повітря. І почали причаюватися, дивлячись у небо. Вони навіть не підозрювали, що небезпека не над ними, а буквально під ногами, за кілька метрів у темряві на мості. Міксер спостерігає через камеру. Серце калатає, але рука на джойстику не здригнеться. Тільки б не побачили машинку, проноситься в думках оператора. Він чекає на слушний момент. Ситуація напружена до межі. 3 озброєних чоловіків проти одного маленького робота з міною, але професіоналізм бере гору над емоціями. Потрібно слідувати за ними, потихеньку, акуратно, тримаючись тіні. Міксер починає переслідування. Це справжнє полювання, де мисливець – машина, а здобич – ті, хто прийшов на чужу землю зі зброєю. Окупанти продовжують свій шлях, абсолютно не помічаючи хвоста, який невблаганно наближається до них з тилу. Ми продовжуємо наше полювання. Окупанти почуваються досить впевнено, вони навіть не озираються. Один із них раптово зупиняється і повертається. У Міксера всередині все холоне. Невже засікли? Зараз почнеться стрільба. Але ні, ворог просто щось загубив або впустив. Він настільки розслаблений, що навіть не дивиться навколо. Це дає Міксеру шанс. Він під'їжджає ближче, повільно, крок за кроком, скорочуючи дистанцію до мінімуму. Тепер план остаточний – наздогнати їх під мостом, де простір обмежений, і зробити те, для чого ця машинка була створена. Ціль уже зовсім поруч. Міксер спрямовує НРК під міст. «Зараз я вас ловлю!» – звучить у думках оператора. Але тут втручається складний рельєф. Попереду різкий схил. На швидкості машинку починає заносити. Вона втрачає стабільність на нерівній поверхні. Секундна затримка могла б стати фатальною, але Міксер не розгублюється. Він вирівнює курс і натискає кнопку підриву. Спалах, гуркіт. І 120-мм міна робить свою справу. Коли дим розсіявся, камера зафіксувала результати. Спочатку було незрозуміло, наскільки вдалим був удар, але згодом картинка прояснилася. Один окупант залишився лежати біля самої води, це 200-й. Другий намагався піднятися, він став 300-м.
третій просто перебував у стані глибокого шоку, не розуміючи, що щойно сталося. Але на цьому історія для них не закінчилася. Щоб остаточно розібрати групу, в справу вступили напарники FPV-шники, оператори FPV-дронів, які вдало завершили роботу. Командна робота наземних та повітряних дронів показала свою максимальну ефективність. Аналізуючи цей епізод, Міксер зазначає, що в цій місії було багато везіння. Якби вони проїхали цю ділянку трохи раніше або пізніше, зустріч із цією групою могла б не відбутися. Сама доля чи хтось згори хотів, щоб усе сталося саме так. Технології дали інструмент, але саме витримка оператора та його здатність адаптуватися до змінних умов забезпечили успіх. Це була перша успішна робота цього підрозділу, і вона довела: наземні роботи – це не просто допоміжна техніка. Це повноцінна ударна сила, здатна виконувати завдання там, де людині занадто небезпечно. Ця операція стала прикладом того, як інновації змінюють правила гри. НРК «Камікадзе» – це майбутнє, яке вже наступило. Один такий робот замінює собою штурмову групу, ризикуючи лише залізом, а не життями наших захисників. Дякуємо Міксеру та всій роті ударних машинок за їхню філігранну роботу. Якщо вас вразила ця атака так само, як і нас, не забудьте поставити лайк цьому відео. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про таку тактику використання роботів. І обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори унікальних операцій з передової. Разом переможемо. Слава Україні! Ну а далі виття з болот. Скажите, а сколько мы будем терпеть, что нас... Вот это что в моих руках? Айфон с Инстаграмом, Телеграмом, Ватсапом, Гуглом, и вообще, в принципе, интернетом? Или это подкладка, под шатающийся стол? А долго будут операторы мобильной связи брать с нас деньги за несуществующую услугу? Последние недели 3 у меня нет интернета никогда. Никогда! И что интересно, у меня мобильный оператор Мегафон. Я плачу 900 рублей в месяц. Когда я подключала себе тариф, я сказала, что мне не надо никуда звонить, мне нужен интернет. Я понимаю, что в условиях современной России 900 рублей уже не деньги, но я лучше их отдам бомжам на водку, они хотя бы спасибо скажут. Недавно я заходила в салон Мегафона для того, чтобы поставить на свой новый телефон электронную сим-карту. Мне предложили: Марина Александровна, только для вас акция со скидкой, если вы покупаете годовое обслуживание за 7500, вы получите больше там гигабайт, терабайт интернета. Какого интернета? Которого у меня нет! Своїх не кидаємо. Це гасло розсипається швидше, ніж російська оборона під тиском дронів. Сьогодні ви побачите кадри, які назавжди ставлять крапку в міфі про руську єдність. Поки один окупант холоднокровно залишає помирати свого брата в багнюці, на іншому кінці Мордору яскравим полум'ям догорає економічна стабільність Кремля. Усть-Луга знову у вогні, і це лише початок великого розбору на запчастини нафтової голки агресора. Сідайте зручніше, зараз буде гаряче. Друзі, перш ніж ми розберемо цей від'ємний зріст російської інфраструктури, не забудьте перевірити підписку. Ваші лайки – це пальне для нашого каналу, а підписка – найкращий внесок у спільну інформаційну перемогу. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові серії бавовни. Подивіться на ці кадри, це не просто фрагмент бою, це ілюстрація всієї глибинної суті руського міра. Це і є справжня ціна їхніх гасел. Для них людина – це лише одиниця в рапорті, яку простіше списати, ніж рятувати.
Коли вони кажуть «своїх не бросаєм», вони просто забувають додати, якщо це не заважає нам тікати. І таких епізодів тисячі. Це системний розпад моралі, де кожен сам за себе. А поки на фронті вони кидають своїх, у глибокому тилу недалекі росіяни спостерігають за фейерверками, за які вони заплатили своїми податками. Усть-Луга. Сьогодні вночі там знову було світло, як вдень, але була одна проблема. Горіли не ліхтарі, а нафтова інфраструктура. Повторна атака БПЛА виявилася ще болючішою за попередні. Наші сили методично, крок за кроком, розбирають нафтогазовий сектор Рашки на молекули. Чому це важливо? Бо Усть-Луга – це критичний хаб. Це гроші, які мали йти на ракети, що летять на наші міста. Тепер замість прибутку в бюджеті РФ величезна чорна діра та стовпи диму, які видно за десятки кілометрів. Російська ППО вчергове продемонструвала свою аналоговнєтну ефективність, тобто повну відсутність. Вони можуть збивати хіба що власні літаки або цивільні будинки, а українські пташки знають свою дорогу до кожного резервуара. Це вже не просто випадковість, це стратегія. Ми не просто б'ємо, ми випалюємо здатність ворога фінансувати війну. І судячи з паніки в російських пабліках, вони нарешті почали розуміти – безпечних місць у європейській частині Росії більше не існує. Кожен об'єкт, що працює на ВПК чи бюджет агресора – це ціль номер 1. Не забувайте перевірити підписку. Ваші лайки – це пальне для нашого каналу, а підписка – найкращий внесок у спільну інформаційну перемогу. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові серії бавовни. Те, що ми бачимо сьогодні, це лише демоверсія того недалекого майбутнього, яке чекає на Росію. Послухайте уважно, це майбутнє вже на порозі. Меня зовут Ахмаджон. Я единственный выживший в Москве. Западные санкции плохо работали, и поэтому власть стала вводить свои. Сначала они ограничили YouTube, потом запретили все мессенджеры. В ход пошли штрафы за VPN, но это не помогло. Тогда они отрубили весь интернет и начали глушить радио в целях безопасности. Чтобы улучшить экономику, они ввели пошлины на автомобили, но люди перестали их покупать. Тогда они подняли налоги. Из-за этого бизнесы начали закрываться, и бюджет стал получать еще меньше денег. Тогда в ход пошли штрафы за все и блокировки счетов, просто за их использование. Кто смог, тот успел сбежать за границу, остальные спасались в деревне. Но там их тоже достали. К ним пришли и уничтожили все домашнее хозяйство. Всех коров в целях безопасности. Людям пришлось прятаться в лесу и заниматься собирательством. Если еще есть кто-то живой, отзовитесь. Я выхожу в эфир на средних волнах. Я приезжаю на стеклянный мост в парк Зарядье каждый день в полдень, когда солнце стоит в зените. Если меня кто-то слышит, не бойтесь, вы не одиноки. Мы разорены. Ребят, кто не знает, что случилось, мы идем сейчас по одной из центральных улиц в Питере и посмотрите на заведение. Пиццерия. Абсолютно никого нет. Тут тоже никого. Это вообще закрылось. Тоже никого. Иду по Невскому. Кофейня закрылась. Магазин закрылся. Закрылась. Магазин одежды закрылась. Закрылась. Аренда. Закрылась. Аренда. Subway. Один человек с ноутбуком сидит и все. Оп. Еще один пустой зал. Мы закрываем нашу вторую студию Липинер. В ноябре 2025 года в России изменилась налоговая нагрузка для индивидуальных предпринимателей. Мы закрываемся не из-за слабости. Мы закрываемся потому, что считаем цифры. Я должна в месяц платить где-то 1,5 миллиона налогов. Мне проще закрыться, вот реально. Не хочу я скачивать, Макс. Не хотите. И мы не должны обсуждать приказ, мы должны его выполнять. Директору тоже свыше приказа. Угу. Чтобы мы все скачали Макс. Слушай, еще раз. Тебя интересуют вопросы какие-то по этому приказу и интересно. Не, реально, из-за того, что я не скачаю Макс, меня отчислят. Я вообще не понимаю, почему такой упор в переводе на Макс. Ваши личные данные, которые вы боитесь, что ими завладеют, уже давно всем известны. И что, ну? Давно всем известны. Ну вот.
Скоро для звичайної людини в РФ дефіцитом стане не лише імпортна техніка, а й елементарна безпека та тепло. Коли нафтова інфраструктура ляже остаточно, посипеться вся логістика. Це ефект доміно. Без палива не поїдуть танки, не полетять літаки, а головне – зникнуть гроші на виплати тим самим мобікам, яких і так кидають на полі бою. Ми спостерігаємо історичний момент – демонтаж імперії в прямому ефірі. Вони так довго готувалися до взяття НАТО, що не помітили, як стали беззахисними перед власною дурістю та нашою винахідливістю. Майбутнє Росії – це руїни, дим і забуття. А наше майбутнє – це перемога, відбудова та сила, з якою рахуватиметься весь світ. Дякуємо нашим воїнам та розробникам, які роблять ці вогняні шоу можливими. Друзі, якщо вам сподобався цей розбір, ставте лайк прямо зараз. Пишіть у коментарях, який російський об'єкт має втомитися наступним. Ваша активність допомагає просувати правду в тренди YouTube. Підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ і пам'ятайте, ніч найтемніша перед світанком, а для Рашки цей світанок буде дуже яскравим від пожеж. Слава Україні! Бережіть себе та вірте в наші сили. Ви бачите цих двох на мотоциклі. Вони думають, що швидкість їх врятує. Але через 3 секунди цей заїзд перетвориться на вогняне шоу, яке ви не забудете. Дивіться до кінця, бо розв'язка цієї погоні змінить ваше уявлення про сучасну війну. Реальність без прикрас. Сьогодні у нас випуск, який демонструє прірву між героїчними картинками з телевізора окупантів та суворою дійсністю українських полів. Почнемо з того, що ви бачили на перших секундах. Поле, сонячна погода і 2 окупантів, які вирішили, що мотоцикл – це ідеальний засіб для прориву. Це нова тактика м'ясних штурмів на стероїдах. Чому мотоцикли? Бо вони швидкі, маневрені і їх важче засікти артилерії. Але є одне але, яке називається FPV-дрон. Подивіться на ці кадри. Вони летять по бездоріжжю, здіймаючи купу пилу. Вони впевнені у собі. Вони не чують звуку, який вже висить над їхніми головами. Український оператор дрона працює ювелірно. Він веде їх, як хижак веде здобич. Ви бачите, як дрон наближається, залишається всього кілька метрів. І тут ми зробимо паузу. Бо те, що сталося далі, ми покажемо відразу після наступного епізоду. Інтрига варта того, щоб почекати. Поки мотоциклісти зависли у повітрі, перейдемо до їхніх колег на 4 колесах. Подорожі на квадроциклах у цивільному житті – це драйв та адреналін. На фронті для окупантів – це квиток в один кінець. Ось чергова група туристів на китайському квадроциклі намагається перетнути відкриту ділянку. Вони сподіваються на швидкість, але забувають про логіку. Квадроцикл – це ідеальна мішень. Він не має жодного бронезахисту і будь-яке влучання стає фатальним. Друзі, якщо вам подобається такий детальний розбір тактики та результатів роботи наших захисників, прямо зараз поставте лайк цьому відео. Це допомагає алгоритмам YouTube показувати правду більшій кількості людей. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити розв'язку з мотоциклістами. А тепер перейдемо до найважчої, але найважливішої частини нашого випуску. Ми бачимо, як вони помирають на полі бою. Але що відбувається в їхніх домівках? Зараз перед вами кадри, які важко осягнути здоровій людині. Це справжня сповідь з болот. Сюжет простий і жахливий водночас. У меня он последнего Керика перед Новым годом. Знаешь, и то. Мне позвонили, его братья позвонили, двоюродные. И типа, так, мол, так. Я говорю, ну я сейчас в штаб схожу. На Дворцовая 8, Дворцовая 6, там штаб разведки. Вот, я говорю, я сейчас в штаб схожу, да, и поговорю с отцами, что они там скажут. Я пришел, мне отворот-поворот, ты не прямой родственник и все такое. Матушка, короче, бабки взяла, а что я пошел? Ей просто задали вопрос, ну как бы тело присылать для похорон. Она говорит, не надо, хороните в общий. И я пытался, короче, как-то поговорить, ну,
с батянями, командирами, что типа, ну мы хотя бы пацанами его похороним. Деньги нам не надо. Матушке все деньги и так перевели, а она просто, прикинь, просто тупо взяла, отказалась. Це не просто відсутність симпатії, це тотальна деградація інституту сім'ї. Коли гроші стають важливішими за пам'ять про власну дитину, це означає, що суспільство мертве всередині. Ця жінка вже поховала свою людяність задовго до того, як її син сів на той самий квадроцикл чи мотоцикл. Паралельно з цим ми чуємо виття з болот. В этой экономической гонке мы обречены на поражение. Мы обречены на поражение. Сегодня на лед в эту ночь было 380 беспилотников. В прошлую ночь 660. И количество этих беспилотников будет расти. Нам сейчас нужно решать задачу прекращения войны. Пару дней еще, и мы выйдем на границы, западные границы Украины. Цель очень простая. Сейчас занять всю территорию Украины. Централизованное управление вооруженными силами Украины уже разрушено. Украинская армия как раз капитулирует очень даже успешно. Всего за 4 года поменяем 1800 лифтов. Ну, полетели беспилотники. Ну, утро в Белгородской области началось. Договорю, прошу прощения. И... Сначала у нас в Питере прилетает беспилотник в порт, где находится большое количество нефти, а потом нам приходит такое сообщение. На заметку я вот про вот это сообщение, что у нас загрязнение атмосферы. Горящие нефти содержат токсичные газы, угарный газ, оксиды серы и азота. Они раздражают дыхательные пути, глаза, могут вызвать кашель, одышку, отек легких. Особенно опасны для детей и больных астмой. Могут появиться мигрени, сыпь, проблемы с сердцем, болезни почек, отравление канцерогенами. После этого у нас просто неблагоприятные условия. Как вы... Бля, интернет не работает. VPN не работает. Мы чё, блядь, в каменном веке живем? Очнитесь, блядь, уже. Никуда зайти невозможно. Просто невозможно. Вы чё, суки, там реально, блядь, исправляйте. Все, блядь, все страны тупо ржут над нами, блядь, потому что мы реально возвращаемся на... Скоро, блядь, в пещерах будем жить, блядь, и молоточком, какой молоточком, камни, об камни стучать. Да сидите, а? 60 миллионов, триллионов тратите на то, чтобы блокировать нам VPN. Вы что думаете, люди не знают, что вы там творите? Может быть, тупицы уже в пещерах живут и не знают. Как я ненавижу вас, девочки. Принимают участие только профессиональные военные, офицеры и контрактники. Призывников нет ни одного, и мы не планируем. Сегодня в Питере тяжело дышать в прямом и в переносном смысле. И, во-первых, прилетают сообщения о том, что мы больше не сможем оплачивать сервисы на Apple. Спасибо вам, конечно, всем, кто принимает такие решения. Вот большое человеческое народное спасибо. Плюс вступают все возможные торможения, блокировки, ограничения к чему? Не просто к свободному интернету, а к сервисам, на которых мы построили свой бизнес, в который вложили много времени, энергии, сил, который нас кормит наши семьи. У меня сейчас самая главная цель — это достаточно накопить ресурсы, завершить все свои дела со своими там родственниками и так далее, и просто уехать из страны. Все, я больше так не хочу, потому что мне не интересно жить там, где мне говорят, что я должна делать, и не дают возможности учиться, развиваться и быть полезной, где мне просто перекривають кислород. А тепер повертаємося до нашого першого сюжету. Пам'ятаєте тих двох на мотоциклі? Дрон вже над ними. Секунда і точно влучання. Жодного шансу, жодної героїки. Тільки стовп диму і тиша посеред поля. Окупанти закінчили свій шлях так само, як і тисячі інших до них. Це відео – нагадування про те, що кожен, хто прийде на нашу землю з мечем, від меча або від дрона, і загине. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі найважливіших аналізів. Підтримуйте ЗСУ і вірте в нашу перемогу. Слава Україні!
Цей орк вирішив обісрати нашу землю в прямому сенсі слова. Сховався в будівлі, думав безпечно. Але в українських FPV-пілотів на це свої плани. Один точний заліт у щілину, і замість полегшення окупант отримує квиток до Кобзона. Не треба було знімати штани там, де літають наші пташки. Розрив у прямому ефірі. Дивіться кадри відплати. Далі орк в цікавій позі приймає подарунок від наших пілотів. Ми часто говоримо про те, що ця війна – це війна технологій. І якщо раніше ми дивували світ своєю винахідливістю, то зараз ми перейшли в найнебезпечнішу фазу – війну промислових масштабів. Сьогодні ситуація на фронті виглядає так. Класична броня, в яку раніше вірили всі генерали, стає консервною банкою для дешевого FPV-дрона. Ми бачимо, як змінюється тактика. Піхота пересідає на легкий транспорт, а головні битви розгортаються не в окопах, а в небі. Наша перевага завжди була в інтелекті та швидкості адаптації. Ми першими показали, що дрон за $500 може знищити танк за 5 мільйонів. Але ворог не просто вчиться, він масштабується. Росія переводить свій ВПК на рейки масового виробництва БПЛА, намагаючись просто залити наші позиції кількістю, поки їхня бюрократична машина все ще інерційно штампує застаріле залізо. Ви можете подумати, що це лише наші внутрішні оцінки, але щоб ви розуміли реальну картину того, що відбувається в головах окупантів, які ресурси вони зараз кидають проти нас, просто послухайте, що визнає сам ворог. На підтвердження моїх слів, послухайте як. Вони оцінюють наші успіхи та власну стратегічну перевагу в виробництві смертоносного заліза. Пряма мова ворога. Но сегодня также хотел бы затронуть еще одну очень важную проблему, которая уже нарисовалась на протяжении конца февраля, а еще более серьезно в марте, когда противник просто валом начал давить нас этими дронами. Мы, на самом деле не успеваем. В марте мы выпустили их почти 6500 штук, и это даже выше, чем рекордный июль 2025 года. Вот противник только по официальным сводкам нашего Генштаба, нашего Министерства обороны использовал практически вдвое больше. Таким образом, мы еще видим, что противник сумел в течение марта показать не только резкое увеличение количества применяемых дронов, но еще и показал, что может планировать и реализовывать стратегические наступательные операции по тылам противника, то бишь по нашим тылам. Я лично, например, не припомню, чтобы мы смогли такую операцию провести нашими силами. Да, мы их тоже заметно кусаем, но в целом мы, конечно, пока и серьезно отстаем. И здесь сразу выплывает следующее. Очень серьезная проблема. Говорится, одно вытекает из другого. Дело в том, что мы до сих пор в огромном количестве выпускаем тяжелую бронетехнику, которая, как вы знаете, за последних много месяцев уже сильно практически не применяется на линии боевого соприкосновения. Наша пехота уже давно перешла на более легкие средства передвижения. Ну и, соответственно, такие тяжелые, дорогие бронемашины в таком количестве, конечно, нам не нужны. Но мы продолжаем штамповать сотнями, многими сотнями штук, тратя на это свои ресурсы, которых тоже катастрофически не хватает. И здесь бы хотел бы тоже привести, к сожалению, пример противника, который очень мобильно маневрирует своими ресурсами и вложил свои средства именно в тот род войск, который дает наибольший результат. Тяжелые беспилотники, которые, как мы видим, дают серьезный результат. Более того, я вам скажу, что лето нынешнее, исходя из марта, из ситуации весной, будет очень тяжелым. Я просто говорю как есть, потому что очевидно идет война на истощение, и противник явно ее ведет пока лучше нас. И нам нужно очень много сейчас придется сил. Сильно боюсь, что противник нам устроит летом такую катавасию, которая, знаете, заставит померкнуть то, что он делал на протяжении прошлого лета. Это, к сожалению, то, к чему нам надо готовиться, быть морально-психологически готовым. Я не нагнетаю, не пытаюсь кого-то там обидеть, либо кого-то возвысить. Это, к сожалению, итоги марта показывают, что это уже реально. Ну і як завжди, виття з боліт. Издевательство. Пожалуйста, если вы так издеваетесь уже над нами, верните нам стационарные телефоны, таксофоны. Я не понимаю, просто везде, даже нигде обычной сети нет, невозможно ни скорую вызвать, ни ребенку позвонить, глушат везде, в школах везде. Я понимаю, это безопасность, я понимаю это все. Можно же обычную хотя бы сеть оставить. Ладно, с интернетом, оставьте обычную сеть. Я не понимаю просто. Верните стационарные домашние телефоны, где мы можем хотя бы звонить в скорую.
цифровые деньги. У меня вопрос, а как вы собираетесь вводить цифровые деньги? Если я сейчас пришла за продуктами, я хочу рассчитаться, а у нее терминал не работает, потому что нет интернета. И как мы будем с цифровыми деньгами? Как? Просто издевательство какое-то. Росія – це єдина країна, де майбутнє настало вчора, а сьогодні настав 1985 рік. Отже, друзі, ми почули факти, ми побачили цифри. І головне, ми почули, що говорить ворог. Коли окупант починає визнавати, що ми боляче кусаємося, це не привід для розслаблення. Це сигнал, що ми намацали їхню вразливу точку. Але давайте будемо відвертими. Війна на виснаження – це не лише про героїзм на нулі. Це про ефективність у тилу. Поки інші підписуються на канали про майбутнє, ми тут фіксуємо повернення в минуле. Став лайк, якщо твій смартфон ще не перетворився на таксофон. І підпиши, щоб не пропустити наступну серію нашого технологічного трилера. Тисни на дзвіночок, поки його не замінили на церковний дзвін. А тепер ось що буває, як так званий герой СВО повертається додому. Дивіться уважно. Масса патовых ситуаций была с моим бывшим мужем, участником СВО. Это то, что он постирал моего пса, который, слава богу, выжил. Была масса случаев отдыха, когда он поднимал на меня руки, но это не было прям чем-то коварным, но тем не менее. И последняя была ситуация из ряда вон выходящая, когда у него настал какой-то приступ невероятной агрессии, ревности, не из-за чего. И он раздел меня, начал бить различными бытовыми приборами, плеткой, бил меня ногами, руками, обмотал мне лицо, шею, затянул скотчем, чтобы мне было плохо. У меня смирало дыхание. Он мне сломал нос. Кровь по всему, по всей комнате, по шторам. Это было ужасно. Единственный шанс был мне прыгать через окно. Я живу на 1 этаже. Это единственный был способ мне спастись. И я обмоталась одеялом и убежала к маме в машину. Подними голову. Замотана скотчем. Все. Вот. Побои нанесены. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо ви згодні, що цей шлях у минуле неминуче веде до краху, ставте лайк. Не забудьте підписатися на канал, щоб ми разом могли аналізувати ці історичні процеси. І обов'язково залиште коментар. Як ви думаєте, до якого року вони зможуть відкотитися? Подискутуємо. Ви бачили, як окупанти танцюють брейк-данс перед смертю, намагаючись втекти від українського FPV? Сьогодні ми покажемо вам шоу, яке не транслюють по РосТВ. Додивіться до кінця, бо таку дику природу ви побачите тільки в нас. Сьогодні у нас майстер-клас дресирування загарбників пілотами. Пілоти батальйону безпілотних систем 47-ї окремої механізованої бригади догляду чергових проривів у високих технологіях окупантів. Але перед тим, як ми почнемо цей треш-огляд, підпишіться на канал і вліпіть свій козацький лайк. Це найкраща мотивація для нас і смерть для ворожого алгоритму. Підписалися? Тоді полетіли. Те, що ви зараз бачите на екрані, це не просто бойова робота. Це справжня психологічна драма. Окупанти вже настільки звикли до звуку мотора над головою, що в них виробився новий інстинкт – танець орка. Пілоти грають з ними як кішка з мишкою, виснажуючи ворога перед фінальним акордом. Це не просто війна, це демонстрація технологічної переваги. Кожен такий виліт – це мінус декілька загарбників і плюс до нашої впевненості. Наші хлопці роблять неймовірне, перетворюючи другу армію світу на перелякане стадо, яке боїться підняти голову. Ну а далі ці кадри дивіться без коментарів.
Каміння проти дрона. Цікава тактика. А поки наші дрони роблять свою роботу, давайте зазирнемо за перебрік. Що там у нас із великою і могутньою? О, там стабільність. Стабільне дно. Ви тільки подивіться на ці новини з глибинки Росії. Це і є те саме аналоговнєтне життя. У них немає каналізації, але є амбіції. Жизнь в Краснодаре остановилась, потому что слетели практически все банковские системы, и ни в одном магазине нельзя расплатиться картой. Снимайте наличку. Чтобы снять наличку, нужно пойти на банкомат, который тоже не работает. 2 дня назад отключали на сутки свет. Мобильный интернет после 8 и до 8 утра не грузит. Живайте как хотите, называется. Нові технології. Просто подивіться на цей пристрій. Мабуть, продумав новий інтернет. Что? Канал Соловьев Лайф платный? Я не знаю. А у вас есть телевизор дома-то? Вы пользуетесь? Я не пользуюсь телевизором. Нет, антенны ничего, кто обслуживает вас, вы не знаете? А здесь не можете посмотреть, вот Ростелеком, у них этот Соловьев Лайф. Да я без понятия даже. А здесь не показывает, у вас здесь показывает? Нет, это же телефон. А в телефоне показывает канал платный или нет? Посмотрите у себя. Да, ой. Ну і на десерт улюблена рубрика «Казки діда Панаса». Або що там знову наобіцяв карлик з Кремля. Слухайте уважно ці архіви, бо це краще за будь-який гумористичний серіал. Не может страна такими резервами, накопленными за счет нефтегазовых доходов, мириться с тем, что миллионы ее граждан живут в трущобах. Мы с вами должны вытащить людей из трущоб. Это одна из важнейших социальных и политических задач. Нужно вытащить людей из трущоб, во что бы то ни стало. Наша прямая задача и обязанность – вытащить наших людей из такого, с позволения сказать, жилья. Из этих трущоб вытащить. Если эту позорную страницу надо закрывать, надо людей вытаскивать из трущоб. Мы должны вытащить людей из этой ситуации, из тех трущоб, где они проживают. Нужно из трущоб людей выселять, как я уже обращал на это внимание коллег. По поводу этого аварийного жилья. Конечно, надо людей вытаскивать из бараков. Школу сделал за 20 месяцев. Ты мне скажи, мы с тобой общались хорошо, Наташа. Что я тебе сделал плохого? У меня была. По сей день она вот. Члены одной семьи пытаются перекричать друг друга прямо на кладбище, где похоронен их родственник. В сентябре Вадим трагически погиб на СВО. Однако вместо того, чтобы почтить память, все ссорятся из-за денег. На эти деньги только метишься, как изначально. А ты не метишься? Ты не метишься? Изначально я потом дам голосовые. А ты не метишься на эти деньги? Родная мать покойного бойца Надежда Янтуганова отдала Вадима своим родителям на воспитание, когда он был младенцем, оформив на них опеку. Когда мальчику исполнилось 14, она восстановила родительские права и вернула себе сына. Родственники уверены, что вспомнила о ребенке она только из-за выгоды. Все свое детство Вадим провел с Елизаветой Янтугановой, мамой Надежды. Она воспитывала ее сына. Когда ушел на СВО, ждала. После трагической новости оттуда искала его тело, занималась похоронами. А сейчас судится со своей дочерью, которая выиграла дело и получит выплаты за сына. Когда она забрала его, все, она добром с ним не занималась. Просто она ждала его пенсию, денежки, чтобы она могла вульгарно погулять. При этом опекунша проиграла суд даже с завещанием в ее пользу. Я, рядовой Даянов Вадим Робертович, прошу в случае моей гибели передать денежные довольствия, а также все соцвыплаты моей бабушке Янтугановой Елизавете Романовне. Однако, по словам Надежды, Вадим наоборот пытался сбежать от бабушки. 180 тысяч у него было эти деньги, чтобы пенсию потерь кормильца. Потому что она накопила. А хотя я же в сентябре он уже был в приюте, да, она успела 100 тысяч снять оттуда. Пока я не восстановила, он в отдел опеки стал на колени, сказал, только не отдавайте бабушке.
Сейчас Янтугановы хотят решать через Верховный суд, кому должны достаться выплаты за погибшего на СВО члена семьи. Друзі, реальність така. Поки вони брешуть і деградують, ми боремося і створюємо. Наші захисники продовжують своє полювання, наші розробники вдосконалюють, а ми з вами маємо тримати стрій тут, на інформаційному фронті. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть у коментарях, яка частина вас вразила більше – танці окупантів чи чергова брехня Путіна. Не забудьте перевірити чи натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Підтримуйте ЗСУ, вірте в перемогу і пам'ятайте – все буде Україна. Слава Україні! Ви коли-небудь бачили, як звичайний шматок лінолеуму стає останнім, що бачить окупант перед зустрічю з Кобзоном? Сьогодні ви побачите справжні майстер-класи з утилізації загарбників від 47-ї окремої механізованої бригади. Друзі, перед тим як ми розберемо ці кадри на атоми, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут тільки найгарячіші новини з передової та детальний розбір від'ємного зросту ворожої армії. Готові? Поїхали! Почнемо з історії, яка могла б стати анекдотом, якби не була такою повчальною та кривавою. Знайомтесь, дуже хитрий кацап. Цей персонаж, очевидно, надивився мультиків про ніндзя або вирішив, що має суперздібність ставати невидимим. Коли над його головою забронів дрон «Камікадзе» від славнозвісної Strike Drone Company 47-ї окремої механізованої бригади, він не придумав нічого кращого, як сховатися під шматком старого лінолеуму. Це виглядало б смішно, якби не було так безглуздо. Наші оператори – справжні мисливці. Дрон зробив декілька кружлянь, вибираючи ідеальний кут атаки. Кацап під своїм панциром надіявся на чудо, але дива не сталося. Вибух був точним. Лінолеум не врятував. Він лише став частиною того сміття, в якому цей загарбник доживав свої останні хвилини в жахливих муках. Це наочний приклад того, що відплата наздожене вас всюди, навіть якщо ви накриєтесь диваном чи килимом. Але це були лише квіточки. Переходимо до більш масштабної демілітаризації. Уявіть собі, залишки підвалу в зоні бойових дій. 5 російських окупантів вирішили, що це надійне укриття. Вони збилися докупи, наче щури в норі, сподіваючись перечекати обстріл або просто перепочити після чергового невдалого штурму. Проте наші очі в небі бачать усе. Рішення було прийнято миттєво. В гості до 5 загарбників відправили не просто дрон, а справжній подарунок – 4 кілограми чистого фугасу. Ви можете собі уявити, що таке 4 кілограми? Вибухівки в замкненому просторі підвалу? Це не просто вибух, це колосальний тиск, який миттєво перетворює все живе на біологічну масу. В одну секунду те, що називало себе елітою чи добровольцями, перетворилося на фарш, перемішаний з пилом, цеглою та іржею. 5 загарбників просто припинили своє існування як фізичні об'єкти. І це справедлива доля. Кожен, хто приходить на українську землю зі зброєю, повинен розуміти – ваш фінал буде саме таким – швидким, болісним і безславним. Ви станете частиною нашого чорнозему, навіть якщо будете ховатися на 10-метровій глибині. Продовжуємо наш хіт-парад невдач окупаційного війська. Наступний епізод – це справжня драма про російську мрію. Ви знаєте, як довго середньостатистичний орк збирає гроші на омріяну буханку?
Це чудо радянського автопрому для них вершина комфорту та логістики. Вони крадуть, мародерять, збирають копійки, щоб купити цей іржавий шматок заліза, завантажити його боєприпасами або своїм награбованим майном і відправитися на позиції. В міст на палаючий смолоскип. Подивіться на ці кадри. В общем, как-то вот так. Вон Мишанина дверь лежит. Вот у нас что осталось. Вот они вот сюда наехали. Вот что осталось от буханки нашей, единственной. Просто в хлам, блядь. Собирали на нее года пол, блядь. Мишаня погиб. Он аж вылетел, блядь, из кабины. Второй паренек тяжелый. Тут везде мины эти, блядь. А Мишаня уже вот здесь лежал. Вон даже его сигареты с зажигалкой. Це не просто знищена техніка, це знищені ресурси, час і надії ворога. Тепер це черговий експонат у нашому музеї просто неба під назвою «Російський металобрухт». Красиво, чи не так? А тепер трохи високого мистецтва. У кадрі знову з'являється вона, Діана. Ця сюрреалістична лінія фронтових буднів ворога показує справжнє обличчя руського міра. Поки вони намагаються будувати з себе велику імперію, насправді їхні інтереси та рівень розвитку залишаються десь на рівні середньовіччя. Діана в кадрі – це символ абсурду, який принесла з собою ця війна з боку загарбників. Без коментарів. Просто дивіться і робіть висновки самі. Опа, Дианка попалась. Гулящие друзья. Все. О. Сейчас поговорим. Как вы докатились до такой жизни? Ага. І на десерт у нас найсмішніше – казки карліка з Кремля. Поки його солдати гниють під лінолеумом і вибухають у буханках, головний казкар продовжує віщати з бункера. Ви тільки послухайте ці промови. Я против увеличения сроков пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет. Нам предстоит принять трудное, непростое, но необходимое решение. Прошу вас отнестись к этому с пониманием. Я никогда не менял Конституции, не делал это тем более под себя, и у меня нет таких планов и на сегодняшний день. Предложение, которое высказала Валентина Владимировна Терешкова, по сути означает снять ограничения для любого человека, для любого гражданина, включая действующего президента, и разрешить в будущем участвовать в выборах. В принципе, этот вариант был бы возможен. Ці слова звучать як знущання, особливо на фоні кадрів, де його армія перетворюється на пил. Кремлівський диктатор живе у вигаданому світі, де він великий завойовник, а не міжнародний злочинець, який загнав свою країну в глухий кут. Його казки розраховані на тих, хто ще вірить у телевізор, але реальність на полі бою говорить про інше. Кожне його слово розбивається об стійкість наших воїнів і точність наших дронів. Сьогодні ми побачили різницю між пропагандою та реальністю. Реальна війна – це не красиві паради на Красній площі. Це лінолеум, підвал і 4 кілограми фугасу для кожного окупанта. Друзі, якщо вам сподобався цей розбір і ви хочете бачити ще більше відео про те, як ми вибиваємо дурь з окупантів, не забудьте ще раз перевірити підписку. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пишіть у коментарях, який момент вас вразив найбільше – хитрий лінолеум чи фугасний підвал. Підтримуйте ЗСУ, вірте в перемогу і пам'ятайте – Україна була, є і буде. Слава Україні!